Прогноз погоди на понеділок, 7 серпня. Схід сонця 5 година 38 хвилин, захід 20 година 17 хвилин. Місяць у Водолії, 16-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 12,3. В Миколаєві був зафіксований у 1969 році, а найвищий – плюс 35,9 у 1963 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 7 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується суха, ясна погода, без опадів. Вітер північний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 30%. В Миколаєві нічна температура плюс 26 градусів, а в день плюс 36 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігоївці вночі прогнозується плюс 24, плюс 26 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 29, плюс 37 градусів.